патріотизм та героїв України. В обласній науковій бібліотеці імені Олексія Хмирьова відбулась презентація збірки «Генетичний націоналін». Поспілкуватися з автором Василем Монастирним мали змогу і наші журналісти. Василь Монастирний відомий своїми творчими доробками у рідному Первомайську. Приїхав, аби презентувати свою дебютну збірку «Генетичний націоналін» і миколаївському читачу. Я радий, що прийшли доволі серйозні люди, фахівці. Зараз йде обговорення книги. Я понесу звідси великий багаж додаткових знань, оцінок якихось, розумієте, мені буде простіше оцінювати свої роботи. До видання увійшли поезії, поеми, пісні та ноти до них. Всі твори об'єднані за одною тематикою – подіями на Сході та висвітленням героїзму українських захисників. Я думаю, що ця книжка повинна знайти своє відображення в читацьких серцях, тому що вона того варта. Вірші достатньо патріотичні. Думаю, що ця книжка буде зачитана, адже це найвище щастя для кожного автора. Якщо його книжку зачитають, значить вона потрібна читачам. Збірка «Генетичний націоналін» вийшла накладом 200 примірників. Більшу частину видань Василь Монастирний подарував бібліотекам Первомайська та Миколаєва. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.